Розкладаємо намножники вираз. 10 мінус 2 корені з 10. Ми знаємо, що 10 – це корінь з 10 в квадраті. Запишемо його в такій формі. І не забуваємо про мінус 2 корені з 10. Тепер бачимо, що в нас і в першому, і в другому доданку є корінь з 10. Винесемо його за дужки. Тоді в дужках у нас буде корінь з 10 мінус 2. Перевіримо. Якщо ми корінь з 10 помножимо на корінь з 10, то отримаємо корінь з 10 в квадраті. І так само корінь з 10 на мінус 2 – це мінус 2 корені з 10. Тож запишемо те, що ми отримали. Корінь з 10 на корінь з 10 мінус 2. Отже, ми розклали цей вираз і отримали такий результат. Завдання виконано.